Друзі, привіт! Кажуть, що треба. Чому кажуть, що треба? Пробуємо шукати разом. Пробуємо досліджувати. Пробуємо розуміти. Кажуть, що треба ходити до церкви кожної неділі. Часами виникає питання, а чому не можна, наприклад, помолитися собі вдома? Чому я мушу ходити до церкви саме кожної неділі, а не раз на рік? Це є цікаве питання. Знаєте, насправді ми з вами живемо нашим звичайним ритмом і маємо багато різних справ, клопотів, обов'язків, зрештою маємо час на відпочинок, на різні наші хобі. І все це є ритмом нашого життя. Але ми з вами постійно, зрештою, вертаємося додому. Власне, приходити до церкви означає також приходити додому. Це є глибоке питання, та? Тому що воно одразу породжує питання «А хто є я?». І, безперечно, зрештою, в цих пошуках «Хто є я?» ми віднаходимо різні відповіді, серед яких найважливіша – це те, що я є Божа дитина. І бути чиєюсь дитиною означає точно мати свого батька, та відповідно мати свій дім. Ходити до церкви кожної неділі означає завжди вертатися додому, вертатися до своєї колиски, до свого першоджерела і там віднаходити свої сили. Кажуть, що треба ходити кожної неділі до церкви. І це є правда, тому що Бог казав, що працювати насправді треба. Треба вчитися, треба займатися різними справами, але один день треба відпочивати. І найкращий відпочинок, він є справді там, де тобі є добре. Зрештою, в своїх пошуках життя ми точно віднаходимо, що в Божому домі нам є не просто добре, а найкраще. Друзі, а ще кажуть, що в кінці цього відео треба ставити вподобайку і підписуватися на YouTube-каналі на «Живе телебачення». Отож, до зустрічі!